Свято Водохреща запоріжці відзначили не лише пірнаючи в освячені води Дніпра, а й традиційно відвідуючи служби у храмах. Більше розповість хрещена Маргарита Компанієць. Свяченою, що очищає душі та тіла у велике свято Водохреща, вважається не лише вода в ополонці, а й та, що освятили у храмах. Тому традиційно у всіх запорізьких церквах провели служби, нагадуючи про значення цього дня. От задумайтесь, хто ми? Ми ті, які з віри прибігаємо до Христу, або ми ті, які прибігаємо до Христу, але і збиваємо Його, розпинаємо Його своїми гріхами і страстями. Я напоминаю вам сьогоднішній день, дорогі мої, ви прийшли за святою водою, ви прийшли освятити воду, ви прикасаєтесь до хіазмі святої святих. Пам'ятайте про те, що через цю воду ви прикасаєтесь до самому Христу. До церков, зокрема й до Свято-Андріївського кафедрального собору, прийшли сотні запоріжців від малого до старого. Дитину привчаю до релігії. Ну, світлий праздник, звісно, всі ходять, очищаються за здоров'я на весь год, да, малыш? Тебе нравится? Понравилось? Здорово, да, было? Разом із водою, що має набувати цілющих властивостей, освятили і сухоцвіти. Ними потім окропляють оселю. Символізують життя і, прийдя додому, священною водою освящають своє жилье, правильно? Вот, освящает свое жилье, потому что крещенская вода одна из самых сильных, да, после иорданской, правильно? И в каждом доме должна быть вода освящена, мало ли какие ситуации. Она всегда при любых ситуациях где-то помогает. Мы верим в эти традиции свято. Я верю, что целебные есть свойства, поэтому стараемся каждое утро по капельке, по две выпивать. Вот, и надеемся, что все будет хорошо. Поздравляю всех, дорогие наши граждане, с праздником Крещения Господня, крепости духа, не забывать все-таки дорогу в храм, помнить о том, что, ну, хорошо, конечно, если мы приняли душ, скупались в водах Днепра, но нужно не забывать и о чистоте души, которая все-таки очищается через покаяние. Спасибо, Господи, всех с праздником.